Пані Любов приїхала з Харкова у Мукачеве з перших днів повномасштабного вторгнення. Аби бути максимально корисною, вирішила долучитися до волонтерської організації та допомагати плести маскувальні сітки нашим захисникам. Я не плету, я ріжу тканину. Це дуже важко, звісно. Не дуже хочуть люди різати тканину, бо на руки важко, ну нічого. Кожен носить свій вклад. Робимо їм дирочку, щоб вони потім її з'єдняли. І ріжемо так. Потім перевертаємо її на другу сторону і ріжемо з другої сторони. Вона тоді розкривається. Маскувальні сітки рятують життя бійців повсякчас, тому докласти руку до створення камуфляжних покриттів намагаються всі, як місцеві жителі, так і вимушено переселені особи з різних куточків України. Ну, на то є маскувальна, щоб закривала техніку, солдатів, окопи. Теж від квадрокоптерів і так далі. Попит є і великий. Приходили бійці, просили, щоб плели. Попит є великий. І хоч бажаючих долучитися до цієї благодійності багато, потреба у маскувальних сітках зростає з кожним днем. Волонтери докладають усіх зусиль, аби забезпечити наших захисників усім необхідним. Я знаю, що це захищає наших бійців. Тобто, чому б не плести, якщо є вільний час? Чимось допомагаю, чим можу. Пані Людмила плете кікімори для військовослужбовців. Кікімори – маскувальні костюми у вигляді пончо, що здатні врятувати життя. Вони дозволяють розвідникам та снайперам бути непомітними для ворожих дронів. Як тільки почали все це робити, я плела велику сітку. А тоді побачила, жіночка робить отаку кропітку, мілку роботу. І я думаю, та у мене ніколи таке не вийде. А тоді попробувала, вона мене заохотила, вона мене покликала до себе. Та ви подивіться, і ось у вас все вийде. Ну, я і попробувала таке, думаю, та можна і попробувати. Ну, і так почала, так мені сподобалась оця кропітка така робота. Виготовлення однієї кікімори займає від 5 до 7 днів. Це ж ось плететься така сітка, квадрат такий, тоді робиться з неї плащ і шлем такий. От. І накидається так, що не видно людину зовсім з ніг, звідси і до ніг. Нічого не видно. Організатори закликають всіх небайдужих українців долучитися до благодійності, щоб спільними зусиллями наблизити нашу країну до перемоги.